Нова історія України насичена новими трагедіями. Два роки тому в небі над Луганськом було збито літак Іл-76 зі складу 25-ї транспортної авіабригади. Скорботна хвилина об'єднала 49 родин. Панахиди за загиблими в Іл-76 бійцями 14 червня майже одночасно відбулися у двох точках Дніпра. Провів обидві служби капелан полку Дніпро, один отець Дмитро Поворотній. Як згадували військових та чому були потрібні дві панахиди, розкаже моя колега Юлія Красовська. Два роки із дня загибелі 40 бійців та 9 членів екіпажу Іл-76. В ніч проти 14 червня 2014 року літак перевозив до Луганська боєприпаси, бронетехніку та особовий склад 25-ї транспортної авіабригади. Бойовики збили його із переносного ракетно-зенітного комплексу «Ігла». У вівторок у Дніпрі справили одразу дві панахиди за загиблими. Першу організувала обласна влада на алеї Героїв Небесної Сотні. Рік тому ми почали тут покладати плити гранитні з іменами бійців батальйонів формування, підрозділів формування Дніпропетровської області. І сталося так якраз, що саме ті хлопці, що загинули в ІЛ-76-му, якраз до річниці цієї трагедії, ми встановили перші плити. Біля пам'ятника генералу Маргелову на Дніпровській набережній також зібралося 20 родичів загиблих. Дехто з них їхав із інших областей. Саме ці сім'ї стали ініціаторами другої панахиди, з якою допомогла міська рада. Готувалися швидко лише два дні. Не розумію, чому є конфлікти між сім'ями. Но таковые присутствуют, поэтому мы просто вот сделали два мероприятия. Кто захотел там поприсутствовал, кто захотел сюда приехал. Тут, на набережні, на знак миру та єднання, в небо випустили сім білих голубів. Змиритися із горем неможливо, кажуть служителі церкви. Треба шукати наснагу жити далі. Я недавно дивився такий фільм про військових. Там дуже важкі тренування, вже так на межі люди свідомості, моральних сил, фізичних сил. І інструктори завжди їм повторювали таку фразу: «Найди стимул жити і перемогти». І оця ось загибель цих хлопців має нас спонукати до цього. Наразі триває суд над генерал-майором Віктором Назаровим, який на момент катастрофи керував штабом АТО і віддав наказ транспортувати підрозділ саме літаком. Його звинувачують у службовій халатності. Родичі загиблих ставляться до судового процесу по-різному. Є такі, що бажають сім'ї винуватця не меншого болю. Інші з гіркотою кажуть, цим рідну людину не повернути. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.